Перший велосипед створив кріпак Юхим Артаманом у 1801 році. Саме на ньому Юхим дістався з Уралу до Санкт-Петербурга на коронацію Олександра І. Двоколісний вид транспорту став для винахідника білетом на волю. Цей винахід так здивував царя та всіх присутніх, що за його створення Артаманову та його рідним була дарована свобода від кріпосної залежності. Приблизно ось такий вигляд мав перший велосипед. Втім, замість задніх двох колес в нього було одне, а педалі розташовувались не на рамі, якось тут, а на передньому колесі. Швидкість такого транспортного засобу сягала до 10 кілометрів на годину. З роками цей вид транспорту ставав все популярнішим та досконалішим. Нині без нього не можуть уявити свого життя тисячі людей світу. Не винятком стали і буковинці. Приміром, чернівчанин Костянтин велоспортом займається уже 5 років. Каже, двоколісний – його найкращий товариш. Найбільше любить кататися за містом, адже там дороги краще. Користуюсь велосипедом кожен день. Їжджу, ми їздимо в середньому 40-50 кілометрів в день. Велоспорт не лише спосіб здорового життя, але й заклик до миру в усьому світі. 44-річний Нодар вперше сів на двоколісного нещодавно. Саме на ньому він вирішив виконати останню заповідь відомого грузинського велосипедиста Джумбера Лежави. Об'їхати велосипедом усю Україну, закликаючи людей до миру. Нодар розповідає, нині цей велопробіг має кілька цілей. Це, звісно, мир в Україні. Второе – это в честь, значит, великого учителя моего и великого моего друга, великого спортсмена и великого путешественника. Это, естественно, отношение грузинского народа к українському населенню в цілому. Велопробіг розпочався у Києві на День Незалежності. Позаду уже кілька областей. Далі бере курс на схід. Об'їжджає Україну грузин самотужки. Каже, дорогою трапляються всякі. Втім, двоколісний друг завжди виручає. Колесо міняли там, во Львові. Третє падіння сьогодні у вас в місті. Спасибо. 213 років тому двоколісний своєму засновнику подарував волю. Нодар же сподівається, що нині завдяки велосипеду зможе закликати людей до миру. Марина Чорней, Микола Остафі, Чернівецький промінь.